Бахмут захоплений ворогом, хіба що вкотре в заявах. Нове радісне скавучання Пригожина спростували і у Збройних силах, і у Міністерстві оборони. Але попри це ситуація лишається украй напруженою, і українські бійці, які досі перебувають у районі Літак, ведуть дуже складний бій. Про Бахмут і про офіційне підтвердження Білого дому процесу передачі літаків F-16. А ще про загадкову крилато-ракетну маріупольську бавовну, яка забирає у нього, як і нещодавно у Луганська, звання тилового міста окупантів. Дивіться хроніку 451-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Критична ситуація, важкі бої, але Збройні сили України досі тримають оборону Бахмуту в районі Літак. Приватний сектор, окремі промислові та інфраструктурні об'єкти під контролем ЗСУ. Про стан справ у Бахмуті звітує українське Міноборони. Пригожинські найманці натомість уже дістали зі смітника ганчірки з триколором і запевняють, що ось уже цього разу їм вдалося захопити усе місто. Пополудня в 12 часов полностью был взят Бахмут. 224 дня длилась операция «Бахмутская мясорубка». Здесь были только ЧВК «Вагнер». Були, але стрімко тікають. Пригожин обіцяє забратися з Бахмуту разом із залишками тимчасово уцілілого Вагнера вже 25 травня. Адже у вигаданих перемог батьків багато, а очікувану поразку краще залишити за кадровими військовими і міністерством нападу заслуженого Оленяра Шойгу. І тут варто згадати інші заяви Пригожина усього тижневої давнини. Взяття Бахмута Российской Федерации не дает ничего, потому что фланги сыпятся, фронт проваливается. Поэтому надо прекратить немедленно врать. Саме так, російська бравада про тотальне захоплення міста – чергова брехня. Бій триває, і підрозділи Сил оборони України перебувають у місті. На цьому наголосив речник східного угруповання військ Сергій Череватий. Триває рухи довкола Бахмуту. Та сама пастка для російських щурів поступово закривається. Українські захисники не мають ілюзій. Бій тяжкий, але він вартий кожної хвилини і кожного пострілу. Ми б'ємося з усіх сил, які маємо. Насправді, це дуже складна і страшна ситуація. Дуже велика мотивація захищати свою землю. І я думаю, що противник, розуміє, що ми будемо до кінця боротися. Воїни беруть зброю, щоб рятувати не власне життя, а життя тих, хто не може захиститися. Повне захоплення Бахмуту поставить під загрозу існування жителів найближчих містечок. Вони вже добре знають ціну російського визволення і ледь не щодня бачать його наслідки: вирви, посічені стіни та зруйновані домівки. Я затрусилась, я не встать не могу, я ни пройти шага не могу. Меня все трусило. Сын меня затянул в ванну. Мы вышли. Везде пыль, страшно. Російська агресія має ціну не лише для українців, а й для самих окупантів. Напередодні звання тилового міста ворога. За Луганськом позбавився і Маріуполь. Серія потужних вибухів пролунала в районі аеропорту. У партизанському русі Маріуполь спротив повідомили. Зо 2,5 десятки окупантів уже рушили на крейсер «Москва». Ще майже 4 десятки готові до них долучитися в майбутньому. Є знищена бронетехніка та броньовані тигри. Військові пропагандисти вже завчено скиглять про застосування крилатих ракет Storm Shadow. Свет. Таких щирих здивувань побільшає. Винищувачем F-16 для України буде вже офіційно. У Білому домі підтвердили, що США долучаться до навчань українських пілотів і пояснили, чому не були готові надати бойові літаки раніше. У Вашингтоні зауважили, пріоритет для них – це підготовка ЗСУ до визволення України. Тож першочергово потрібно було узгодити усі пакети допомоги з артилерією, хаймарсами та бронетехнікою.
that we have delivered everything we said we were going to deliver. Тепер, коли ми виконали все обіцяне, українцям надана можливість досягти прогресу на полі бою під час контрнаступу. Настав час зазирнути в майбутнє і сказати, що буде потрібно Україні як частина сил, здатних стримувати і захищати її від російської агресії. Винищувачі 4-го покоління F-16 є частиною цього комплексу. Очевидним першим кроком тут є проведення тренувань, а потім робота із союзниками, партнерами і Україною, щоб визначити, як забезпечити фактичну передачу літаків. На полі бою потрібні і літаки, і броня. А ще навіть серед таких суворих пейзажів, як на Бахмутському напрямку, стане у пригоді і почуття гумору. Бойовий дух бійців показали у 3-й штурмовій бригаді. Не люблю кататися в техніці, люблю штурмувати. Один раз мене посадили в техніку просто так відпочити, трошки покататися з пацанами. І з технікою сталася невеличка проблемка. Перша проблемка залетіла з боку. На цей момент я знаходився внутрі. Да, можна засунути туди все, що угодно. От. І після другої вона вже загорілася, у мене загорілися ножки. Дивом ми проїхали 1,5 кілометра і з неї вилізли ці цілі, всі здорові. М-ка, вона серйозно повреждена, найближчим часом кататись не буде, я так думаю. А в цілому, слава Україні, всіх заїбшим. За мою М-ку і за мої вуса спалені, ви мені ще відповісте, раси. Олексій Пасак, 5 канал.